тут сижу така вся хороша, і ви тут з мінійками такими 18+. Ой, блін, засоромно, я зараз почервонію. Ксюшенька, дякую, Жасмін, дякую за підтримку. Народ, хто забрав майстра до себе у друзяшки? Майстра, я б сказала навіть. Женька, йдемо дивитися ваші підписки. Якщо немає на когось з наших топчиків підписки, будемо вимикати. Женю поки не забирайте, народ, скажу, коли забирати. Жасмін, денькися в майстра. Так, так, Женька, йдемо дивитися твої підписки. Ну, теж, ну, то, Рижик є, Марійка є, Лайф є, Єгор є. А де майстер, а де майстер? Ви хіба бачите скриню чи ні? Женька, у вас є скриня від майстера, нема на нього підписки. Жасмін, дякую, будь ласка, хто підписався мені на майстер, пишіть готовчику. Жасмін, Люсь, дякую, гарно. Альоночка, йдемо дивитися ваші підписки. Ну, будь ласка, народ, теж підписуйтесь, я вам допомагаю з підписками. Ви розумієте, що коли я вас кладу на закріп, щоб на наступний закріп попала інша людина, у вас має бути підписка, розумієте? Жасмін, вау, thank you so much. Ігоре, забирайте до себе, друзі. Народ, без залінки наступний закріп не зроблю. Дівчинка дійсно підписується. Жасмін, Сліп, дякую гарно за підтримку. Данчо підписався на мене. Дякую всім, хто підписується на мене. Народ, ще 4 тисячі лайків, я розіграю скриню на 500 монет за підписку на топчика номер 1. Топ-1 Назар з Назар. Назар, знову все у свої руки. Назар, знову все йде на твої плечі, бідні. Знову ти будеш у нас у розіграші. Жасмін, дякую гарно. Жасміну забираємо. Тому, народ, хто хоче, максимально дотрапимо 300 тисяч лайків, робимо голосування, підписуємося на топчика номер 1. Якщо там за 5 хвилин на нього йдуть 100-120 підписок, я починаю закидати скринь на 500 монет від ведучої. Захочете на 250 людей, захочете на 150, хоч на 5 людей закину, як захочете. Жасмін, дякую гарно, Жасміну забираємо. О, Оксі, дякую. Зайчики, забирайте мені, будь ласочка, мастера. Будь ласка, будь ласочка, будь ласка, солодкий як цукор, міцний як військ. Взагалі, там мастер у повній комплектації, все, що хочеш в нього є, так вже народ. Не пропускайте, прикольно, людина з почуттям гумору, ну, цікавий. Цікавий. Ксюш, дякую гарно. Аж я почервоніла від такого ніку. Така вся хороша. Так, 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 так. Катерина, де дивиться ваші підписочки? 7 секундочок від мастера для вас скриня. Єгорчику, дякую гарно. Все, народ, є 300 тисяч лайків. Я роблю останній закріп і починаємо голосування. Є мастер, є вантажні перевезення. Народ, Катеринку забирайте, дівчинка підписується, дівчинка не обманює. Без неї наступний закріп не зробимо. Ну що, починаємо, народ, голосування. Має бути 100 голосувань і в нас є дві умови. Спочатку робимо 100 голосувань. Хочете скриню на 500 монет чи не хочете? Голосуємо всі дружненько, будь ласочка. Привіт, Данюська. Привіт, таке. Має бути 100 голосувань. У вас 500 людей онлайн. Хочете від мене скриню на 500 монет чи не хочете? Голосуємо тут. Голосуємо, будь ласка, тут. Веселий смайлик. Хочете, сумний не хочете. Має бути 100 голосувань. Буде 100 голосувань, йдемо на наступну умову, починаємо виставляти скриню на 500 монет. Дві хвилинки лишається до відкриття скрині. Я вже третю скриню на 500 монет сьогодні розіграю. Надіюся, ми сьогодні її викладемо. Мурка, народ, закинула для вас скриню. Мурку теж заберемо. Будь ласка, голосуйте в чаті. Має бути 100 голосувань, у вас 500 людей онлайн, я ж не буду ботів донатити, розумієте? Ксюшка, дякую, якщо буде 100 голосувань, буде круто, якщо ні, знову пролітає скриня, буде на 400 тисяч лайків робити. Світланка, Анічка, Ната, дякую за підписку на ведучу. Я дуже-дуже всім вдячна, хто підписується на ведучу також. 73, ну народ, ще трошки, 10 секунд, коротше, пролетіли скриню. Ну, тепер будемо тапати 400 тисяч лайків, щоб отримати скриню на 500 монет. Ну, просто, якщо всі дружненько, якщо вам тяжко просто натиснути на голосування, ні, народ, немає. Якщо ще було 95, то ок, а якщо так 70, то ні. Все, окей, тоді пролетіли. Народ, пишемо чатику, готовий, хто підписався на скриню, куди у вас на закріплення, домовилися. Так, хто у нас тут є? Хто готовченко? Так, юзер, ти вже у нас був на закріпленні. Хто ще не був? Іринка, на закріпленні ще сьогодні не було. Дивимося підписки на наших топчиків. Олександр, спасибі. Дякую кожному за підтримку. Так, Ірина, поки Іру не забираємо, поки не перевірю підписки. Іра, Альонка є, Ксюша, є Катерина, Лев, є народ. Іра підписана геть на всіх. От тупо відкриваєш список. От тупо відкриваєш список, в списках всі топи. Іринку забирайте, бо без Ірини наступний закріп не отримаємо. Ксюш, дякую гарно. Ксюша, забираємо. Ірина забрала. О Боже, на Ірину вже підписалась 22 людини за 30 секунд. Народ, за 30 секунд 22 людини на закріп. Щоб ви себе розуміли. Ральф, дякую. Станіслав, дякую. У нас закріпи ефективні. Мурку забираємо, бо без Мурки теж не підемо на закріп. Дивіться, коли я викладаю вас на закріплення. Перша підписка у вас має бути на закріп, потім на скриню, потім на топ-5. Тому let's go, народ. Серденько, Василь, дякую гарно. Дякую. Мондо ді лав. Лав. Чого лав?
ділась. Спасибі. Хіларі, дякую за підтримочку. Хіларі, заберете на себе, друзі. Ксюш, дякую за підтримочку. 20 секундочок, ідемо дивитися ваші підписки. Так, хто у нас тут пише готово на Яринку? Ральф, дякую за підтримочку. Ральфа забирає. Маша, дивимося ваші підписки. Має бути перша підписка на нашу красоточку. Мандрівник, спасибі. Хіларі, дякую за підтримку. Стофі, спасибі. Мандрівник, Хіларі. Катеринка, Мурка, Альонка, Олька. Є народ, обмані, слава Богу, Маша, дякую. Щастя, здоров'я вам і вашій родині. Чесно, я так не люблю людей, які обманюють. Я нікого не обманюю, ще й стараюся допомогти, а вони ще пишуть готовий, немає підписки. Шар, дякую, гарно. Самець, жовки, спасибі за підтримку. Боже, сьогодні хтось виконав цю сільний час. Я вже лише пожаліла, що я той добрий ранок поклала, він вже взагалі не добрий. Та петулька, топ 1, топ 2, топ 3, топ 4, топ 5. Забирайте тапчики. Машунь, дякую за підтримку. Машу забираємо. Ксюшку не пропускаємо. Народ, буде скриня, будуть наступні закріплення. Боже, ми вже сьогодні 3 скрині розігравали, щоб ви собі розуміли. Народ, 3 скрині по 500 монет. І тупо онлайн неактивний. Якщо був активний онлайн, ми б вже так з вами круто класно набилися, друзі. Боже, Назарчика сьогодні підписали 400 людей на топчика номер 1, щоб ви собі розуміли. Топчика номер 2, народ, там ще треба 65 людей. Людина так старається, він так підтримує, що просто капець. Треба ваша скриня, я починаю робити закріплення. Вже є такі, я вже розігравала скриню на 300 тисяч. Голосували. Мало бути 100 голосувань, я ж кажу, б'єм 100 тисяч лайків, голосуємось на чатку. Мало бути 100 голосувань, було 78. Голосувань було дуже-дуже мало, значить ніхто не хоче. Я не буду ботів донатити і людей, які просто сидять, чекають, поки там їм закинуть. Або ми всі дружненько робимо голосування, підписуємося на топів, тому подібно. У нас є умови, умови треба виконувати. Якщо ніхто не виконує умови, то який сенс у тих скринях на 500 монет? Ботам кидати чи що? Ні, звісно. Ланка, народ, від Єгора це ще одна скриничка. Будь ласка, забирайте Єгора в чатику, готово, пишемо, починаю робити закріплення. Та патулька є. Готовченко, готовченко, Ксюшка Кіндер, дивимося підписку на мене, Кіндер. Є підписочка? Є. Далі, Хіллері, дякую, гарно. Забираємо всіх наших топчиків. Ерлі, дякую, гарно. Так, дивимося, Мурка є, Іринка є, вантажні перевезені. Анеті, вау, є! Дякую, гарно. Дякую, гарно. Та я вже думала, що ніхто не виконує. Ти що, булочки, спасибі. Боже, Анеті, заберіть до себе друзяшки. Зайчики, зірочка має бути у вас у друзях, бо інакше підписка на закріпом не зробимо. Молодці, за 10 секунд на закріп підписались 20 людей. Войки круті, я ж кажу, в мене найкраща підписка. Тому якщо хочете набрати собі активну аудиторію, яка не буде відписуватись, то вам ви по адресу. Дякую, гарно, Денчику, дякую за підтримку. Чесно по адресу, тож вас, ну, блін. Все, народ, я не знаю, на що я це роблю, але це буде. Це мій самолюбимий подарунок в Тіктоці. Самолюбимий. Він його тільки на один день виставляють, потім забирають на 2 місяці. Потім знову. Ти звідки? Ай, дякую, роздоволяйка. Дякую. Я з Івано-Франківської області. А ви звідки пишіть в чатику? Роздоволялька, у нас така дубаріна, я зараз проживаю в Польщі, у нас дубаріна капецька, у нас 16 градусів морозу. Ні, якщо чесно, 16 градусів, це просто капець. Хіллері, дякую за підтримку. Одна хвилинка, 25 секунд, що залишається до відкриття скрині. Ваша, монети ваші. Хочете виграти монету в чат Харків? Ого. Та петуска їм, Ксюсіко, дякую, гарно. У нас так жарко, та ну, у нас холоднечі, я замерзла. Ви що, народ, я одіта, сведер, штани, я така всі в бойовій комплектації. Вітусю, забирайте. Народ, Ростоволялько задружили. Ну, щоб ви забрали скриня, чи не забрали Єгорчика? Народ, там ще 25 людей, я починаю робити закріплення. Ну, що ж таке? Ми всі дружно підписуємося. Хіларі, дякую, ми 34-ті, маленькими кроками йдемо до 33-го. Хоча я вже сумніваюся в якісь там 33-ті місця. Тебе що? Дуже гарні очі. Дякую, гарно. Знаєте, приємно, коли мова йде саме про очі. А то деколи кажуть дівчатам, у вас такі файні очі. На Анеті є, на Ксюшку Кіндер є, на Єгора є, на Машку є. Народ, Пелікана забирайте, бо без Пелікана наступний закріп не зробимо. Дійсно, дівчинка взаємно підписується геть на кожного. Мені дійсно приємно за ваші компліменти. Дякую за хороші слова. Мура, спасибо.